45 спортсменів представлять Україну на 24-й зимовій олімпіаді, котра розпочнеться у столиці Китаю 4 лютого. Забрізьких атлетів у складі національної української збірної немає. Про це Суспільному повідомив голова Забрізького регіонального відділення Національного олімпійського комітету Володимир Лобанов. Він каже, 20 років тому лише один забрізький спортсмен виступив на зимових олімпійських іграх. Це Стрельцов Олександр, бобслей, у 2002 році. Але це було підготовлено не із місцевих ресурсів. Він готувався в Швейцарії за кордоном, але представляв Україну. Протягом багатьох останніх років готувати представників зимових видів спорту в області заважала відсутність інфраструктури, розповідає Володимир Лобанов. То, що в нас сьогодні є в області, це... Те, що зараз у нас в області – це льодова ковзанка «Метелиця», база тепер утворена у Мелітополі, заплановано в Запоріжжі також побудувати льодову арену. Це і підштовхне розвиток зимових видів спорту. Наразі у Запоріжжі працює відділення хокею і шайбою. Ось так поспішають на тренування вихованці місцевої дитячо-юнацької школи «Салют». Разом із дітьми – батьки або дідусі з бабусями, які кажуть, заняття хокеєм не лише загартовують фізично, а й розвивають у дитини відчуття відповідальності та колективізму. У нього зовсім інші друзі, зовсім інші погляди. Він займається спортом. Запитує, дідусь, коли ми їдемо на хокей? Я відразу цікавлюся. Ти уроки зробив? Каже, так. Він прагне скоріше прийти на тренування. Це така радість для дітлахів. Ми займаємося з 17-го року, з февраля місяця. От уже 5 років. Ми займаємося із 2017 року, з лютого місяця, вже 5 років. Ми не хворіємо, катаємося, спілкуємося. У нас великий колектив і дітей, і батьків. У нас чудові тренери. Ми займаємося не лише взимку, коли працює ця ковзанка, а ще й влітку їздимо у спортивні табори зі своїми тренерами. Це ціле життя і це дуже цікаво. Хокей – це елітний вид спорту. Хокей – це елітний вид спорту, котрий дисциплінує і фізично, і морально. Також діти у школах ведуть себе значно краще. На ковзанці одразу тренуються дві групи – початкової підготовки та більш дорослі за віком хокеїсти. У групі початківців є й дівчата. Софія Скоробагатова займається хокеєм 2 роки. Каже, під час тренувань втомлюється, але залишати заняття не хоче. З'явилися друзі, стало цікаво. Мені тут дуже сподобається. Майже 2 роки відвідує заняття у секції хокею Артем Антонов. Розповідає, мріє колись спробувати свої сили у професійній команді хокеїстів. Дуже крутий вид спорту, але тут потрібно бути не шмаркачем, а дуже сильним чоловіком або дівчинкою. Костянтин Клименко має 16 років тренерського стажу. Каже, у Запоріжжі потрібно змінювати уявлення жителів про хокей. Це потрібно, щоб пройшло ще якийсь час, аби місцеві мешканці усвідомили, що таке хокей. Більшість батьків все одно роблять ставку, як правило, на футбол. Хоча, чесно кажучи, хокей більш цікавий, ніж футбол у деяких моментах. Керівник відокремленого підрозділу Федерації хокею України у Запорізькій області Олег Юдін розповідає, завдяки реалізації державної цільової програми «Хокей України», слідом за відкриттям льодового палацу спорту у Мелітополі, планують побудувати 2 льодові арени – у Бердянську та Запоріжжі. У кожній з побудованих арен будуть відкриватись відділення або школи зимових видів спорту. Є проблеми з цим пов'язані. Головна з них – відсутність в Україні кадрів, відсутність тренерського складу. За підрахунками Федерації хокею, після реалізації цієї програми нестача тренерів буде близько 200 людей. Де їх взяти? Наприклад, виховання хокеїста триває близько 12 років. А що таке підготовка тренера? Це також тривалий процес. Проте в Запоріжжі ми це питання закриємо, адже є кого запросити, і ми вже знаємо, які умови потрібно створити для таких фахівців. За словами Олега Юдіна, зараз в області налічується до 7 аматорських хокейних команд. Один ігровий колектив, складений з вихованців «Салюта», 2011-2012 років народження, бере участь у всеукраїнських змаганнях під егідою Національної федерації. У відокремленому підрозділі Федерації фігурного катання у Запорізькій області, зокрема, її керівник Тетяна Слободянюк
відмовили Суспільному у наданні дозволу проведення зйомок під час тренувального процесу місцевих фігуристів через підготовку до змагань. Валентин Пересипкін, Владислав Кіящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.